Кілька років родина з Сєвєродонецька будувала власний будинок на Луганщині. Переїзд планували на початок березня, втім через війну планам не судилося збутись. Через постійні обстріли вирішили їхати з міста. Нині зупинились в Новоукраїнці. Кажуть, після приходу окупантів їх будинок не впізнати. Втім, до останнього вірили, що скоро повернуться додому. Коли заїжджали додому, йшов обстріл, і по домівці бігали, так, знаєте, хватали все, що могли, що нам попадалось під руку. Нужне, ненужне. Схватили і виїжджали вже під обстрілами. Близько обстрілів не було, але були обстріли такі, що аж машину шатало до цієї вибухової хвилі. До переїзду на Кіровоградщину сім'я жила в дитсадочку на Дніпропетровщині і спала на дитячих матрасах. Згодом знайшли будинок в Новоукраїнці. Тут змогли розміститися в 9 зі старшою та молодшою ріднею. І хоч в приміщенні кілька років ніхто не жив, волонтери швидко обставили помешкання усім необхідним, під'єднали воду, встановили пральну машину. І матраси, і подушки, і кроваті, все було заслано. І вікна були повимиті, і посуда, і вода гаряча. І до самих дріб'язок, коли ми відкрили шафу, лежали куча подушок, куча постільного, куча рушників. Навіть дві катушечки з нитками лежали з голочкою. Це ж дівчата до того продумали. Виділили переселенцям і шматочок землі за будинком. На городі головує найстарша в родині – Ніні Денисовій, 78 років. Отам огірочки наші, от, кабачки, картопля, от, лук, салат і там знову кабачки. Усе життя Ніна Францівна працювала сестрою медичною. На роботу збиралась піти і 24 лютого. Відтак і тут, в Новоукраїнці, не може всидіти без діла. Пішла працювати з 17 років. І от це до 24 числа я була на роботі. Жалко, я б ще працювала. З волонтерами, які прихистили родину у Новоукраїнці, стали немов рідні. Втім, все ж таки вірять, що скоро повернуться до рідного Сєвєродонецька. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.